Всім привіт! Зараз у нас урок «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами поговоримо про волонтерство. Чи чули ви коли-небудь таке слово? Отже, волонтерство і хто такий волонтер? Подивіться, будь ласка, волонтер в перекладі з латинської мови означає добровільний, доброволець. Це особа, яка за власним бажанням допомагає іншим. Власне, волонтерство – це є добровільна, безкорислива діяльність. І вона може здійснюватись як окремими людьми, так і організаціями. Тобто є волонтерські організації. Закон України про волонтерську діяльність визначає її як добровільну, безкоштовну допомогу. Тобто волонтерів до цієї роботи ніхто не змушує, вони самі собі вибирають таке, що потрібно комусь допомогти, так і роблять це абсолютно безкоштовно. Згідно з цим законом, волонтерська діяльність не здійснюється на основі сімейних, дружніх чи сусідських відносин. Отже, девіз волонтерів всього світу – це зрозуміти, допомогти та підтримати. Також хочу вам сказати, що 5 грудня відзначається Всесвітній день волонтера. А зараз, будь ласка, подивіться на малюночок. Поміркуйте і розкажіть, як волонтери можуть допомагати іншим людям, як вони допомагають. І наведіть власні приклади волонтерства. Подумайте, яким чином могли б волонтерити ви, так, або які ще види волонтерства ви знаєте. Так, ось давайте подивимося на перший малюночок. Так, на першому малюночку ми бачимо, що хтось навчає дітей. Я припускаю, що ці діти не мають можливості отримувати освіту, можливо, вона в них платна і в них недостатньо коштів, тому є волонтери, які безкоштовно навчають когось. Так, на другому малюночку, так, мені здається, що там є тваринки, можливо, волонтери, власне, доглядають за тваринками. Ну, власне, мені здається, що ось тут жіночка тримає собаку, але я можу помилятись, бо мені доволі погано видно. Так, наступний малюночок, ми бачимо, що люди збирають сміття, тобто так дбають про природу. І вони це роблять добровільно, так, вони за це не отримують коштів, вони просто працюють на благо, ну, в даному випадку, природи. І останній малюночок, ми бачимо, що там є кастрюлі, готують їжу, можливо, це, власне, є волонтери, які допомагають безхатькам, так, люди, які не мають житла, і вони їм дають їжу. Ну, один з варіантів, так? Отже, хочу сказати, що в Україні існує давня традиція суспільної праці, такої взаємодопомоги. Осіб, які працювали у цій сфері, раніше називали громадськими діячами, а зараз їх називають волонтерами. Перший потужний сплеск волонтерства в Україні був пов'язаний з чемпіонатом Європи з футболу у 2012 році. Поміркуйте, будь ласка, що саме могли робити волонтери під час чемпіонату з Європи з футболу? Так, а ось другий такий наступний сплеск, спричинений подіями Євромайдану, ми з вами говорили про Євромайдан, та, власне, війною, яка почалась на сході України у 2014-му, так, сягнув максимуму. Так, тоді, в принципі, тоді і ось зараз волонтери допомагають, вони, окрім того, що шукають необхідні речі для наших солдат, які захищають Україну, так, це бронежилети, каски, взуття і так далі, вони ще й до того всього готують їсти їм і так далі. Волонтери, вони надають таку адресну допомогу тим групам населення, які страждають, власне, від соціальних проблем. Найчастіше це люди без житла, старші люди, літні люди, так, діти-сироти, онкохворі тощо. Тобто, будь ласка, подумайте вдома варіанти такі ідеї волонтерства для школярів. Так, як би ви
будучи школярем, будучи недорослою людиною поки що, могли б волонтерити. Наприклад, я вам дам декілька варіантів. Якщо подарувати свій одяг, так, в якому ви вже не ходите, але щоб він, звичайно, мав гарний вигляд, так, в належному стані був, чи, можливо, іграшки, якими вже не бавитесь, так, які вже десь там лежать в шафі, і ви їх вже давним-давно не витягували, тобто, які є в доброму стані, організаціям, які збирають такі речі і передають власне сім'ям, які є мало забезпечені, чи, до прикладу, у сиротинці, так, місця, де є діти-сироти, які є без батьків. Це ось, наприклад, такий перший варіант волонтерства доступний для вас, так, ви це можете підготувати і попросити батьків, з допомогою батьків це зробити. І, будь ласка, вдома подумайте, і якщо будете мати таку змогу, в великому зошиті напишіть мені декілька варіантів, як би ви могли волонтерити як школярі. Ось, а наступне завдання, анаграма, ось така, теж вам потрібно вдома розгадати цю анаграму, тут у вас вже є підказка, перша велика буква – це є початок слова, думаю, з цією анаграмою у вас проблем не буде. А також поміркуйте, будь ласка, які якості мають бути у волонтерів. Так, тобто характеристика волонтерства і волонтерів, чи вони потрібні, чи вони повинні бути уважними, турботливими, чи не повинні. Отже, оберіть, будь ласка, з цих варіантів, так, відповідні слова, які якості мають бути у волонтерів. На сьогодні урок закінчений. Я бажаю вам успіхів. Па-па!